очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита взяв участь у засіданні виконкому Закарпатської асоціації футболу та Ради президентів футбольних клубів регіону, де, зокрема, обговорили питання проведення чемпіонату області. Наша спільна позиція – чемпіонат із футболу і Кубок Закарпаття мають стартувати попри воєнний стан, підкреслив Віктор Микита. Для цього повинні бути обладнані укриття, проведені інструктажі, обмежена присутність глядачів тощо. З часів Другої світової війни футбол в області жодного разу не припиняв свою діяльність. Не припинить і зараз. Тому рішення прийнято. Ми розпочинаємо офіційні змагання з футболу, резюмував голова Закарпатської ОВА.